України проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східпол». І чим живуть Нідерланди. Загиблих рейсу MH17 влаштували мовчазну акцію протесту у Газі. Навпроти російського посольства вони встановили ось такі білі стільці, які символізують 298 людей, які загинули на борту рейсу MH17 17 липня 2014 року. На стільці поклали білі троянди та фотографії тих, кого втратили у катастрофі пасажирського літака, що виконував рейс MH17 з Амстердама в Куала-Лумпур і був збитий у небі над Донбасом. Час від часу йде дощ. Рідні кажуть, то небо плаче і співчуває їхньому болю. Я втратив у цій трагедії свого брата. Він був на борту MH17. Цим складно змиритися. Я радий, що нарешті починається суд. Ми чекали на це більше 5 років. Ми знаємо, що Росія намагалася завадити цьому процесу будь-якою ціною, і те, що він відбудеться, вже є перемогою. Цією акцією ми хочемо дати зрозуміти, що поведінка Росії впродовж останніх 5 років не є прийнятною. Росія увесь час намагалась приховати певні факти та важливі матеріали. Чоловік встановлює навпроти російського посольства великий плакат з написом російською «Человечность превыше політики». Те саме написано і на меморіальній лавочці, що знаходиться навпроти посольства. Сілене Фредрікс втратила сина, він загинув разом зі своєю дівчиною. Вона певна, вище керівництво Росії знало про переміщення Бука на Донбас. У суді жінка сподівається нарешті почути правду, як загинув її син. Я втратила мого сина Брайса, йому було 23 роки. Його дівчина Дейзі також загинула. Вони летіли на відпочинок. У пам'ять про загиблих ми посадили квіти. Тут можна побачити число 298. Я хочу нарешті дізнатися, що сталося, хто винен у цьому і як це взагалі могло статися. Для нас дуже важливо зрозуміти, як Бук міг поцілити у пасажирський літак. Я хочу почути відповідь. Треба бути чесним і визнати свою причетність до того, що сталося. Взяти на себе відповідальність і перестати брехати. Якщо чесно, я тут не як політик. Ми всі в Нідерландах так чи інакше поєднані з тими, хто був на цьому рейсі. Це питання того, щоб бути разом. Я думаю, що це дуже добре, що завтра починається судове засідання. Ми всі чекаємо на правду. Чому це сталося? Це надзвичайно важливо для тих, хто втратив когось, але також і для інших людей в Нідерландах. Чому це сталося? І як?